Привіт всім мисливцям та любителям природи, ви на каналі З Полем. Я хотів би з вами поділитися контактами однієї людини, звати її Віктор, який знаходиться в Тернопільській області. І чому хочу порадити його? Це людина з золотими руками. Є в кожної людини там трофей, який він хоче добути, там, і це пам'ятне полювання. Інколи, да, просто буває пам'ятне полювання. От Віктор може зберегти вашу цю пам'ять вам на все життя. Якщо пам'ятаєте, рік тому назад я їздив на полювання по вальшнепу до Євгенія Омельченка в Сумську область, де я добув свій трофей. І цей трофей поїхав в Тернопільську область. І приїхав він ось з таким гарним вже опудалом, яке в мене красується в квартирі. Також цього року в мене була мрія добути припутня, такого, скажімо так, гарного, зробити з якого такий там виріб мистецтва, по-іншому я не назву, тому що це дуже кропітка робота і дуже важка. Ось тиждень тому назад я був на полюванні і добув реально, ну, як на мене, дуже гарного трофея. Ось як я його добував. Бать, добре, є два штучки, хорош. А тепер я його відправляю Віктору в Тернопіль, де він, я впевнений, що зробить з нього дуже яскравий виріб мистецтва. Дуже важливо свій добутий трофей якісно зберегти. Поради, які мені надав Віктор, це обов'язково потрібно заморозити дану добутого трофея прямо от в тушці. Це що стосується, там, наприклад, голуба, качки. По інших видах дичини будете радитися безпосередньо з ним. При відправці обов'язково потрібно його обкласти, там, наприклад, замороженою водою в бутилках, щоб він зберіг трішки пінопласту. Ваш трофей точно доїде до Віктора. І, ну, повірте, це дійсно виріб мистецтва. Контакти Віктора під відео в описі. Телефонуйтесь, радьтесь, запитуйтесь. Всю інформацію додатково надасть безпосередньо Віктор. Всім ніпуха!